Якщо падіння трапилося з вами на вулиці з тих чи інших причин, наприклад, якщо ви послизнулися, спотикнулися, чи якщо ви злякалися і присіли, втратили рівновагу в результаті, скажімо, повідомлення про повітряну тривогу чи в результаті обстрілу, якщо це в умовах воєнного стану, то після того, як це трапилося, в жодному разі не потрібно самостійно намагатися зірватися на рівні ноги, треба попросити допомоги людей, які знаходяться поруч, або спробувати зателефонувати з власного телефона на 103 на екстрену медичну допомогу. І якщо в подальшому вам таку кваліфіковану медичну допомогу нададуть, то вас обов'язково доправлять до травматичного пункту, де вам зроблять обстеження, накладуть шину, якщо там серйозний перелом, до прикладу. А якщо ж швидку не потрібно викликати, ви чуєте, що ви в змозі ступити на кінцівку, то обов'язково самі зголосіться до травматичного пункту для того, щоб обстежити травмовану ногу, щоб в подальшому не було якихось ускладнень. Якщо ви знаходитеся в польових умовах і поряд немає людей, які могли б вам допомогти, то в першу чергу ви можете самі собі надати допомогу. Це так і називається у безпеці життєдіяльності самодопомога. Так, якщо ви потрібно знайти якісь дві палиці, які можна використати як шини для того, щоб зафіксувати пошкоджену кінцівку, і для того, щоб зафіксувати пошкоджену кістку вище місця поранення. Далі ці дві палиці можна примотати, скажімо, використавши якусь тканину. Елементарно можна подерти якийсь одяг, який є, і примотати ці палиці для того. Суть цих саморобних шин полягає в тому, що суглоб чи кістка має бути знерухомлена, тобто імобілізована. І тоді в такому стані можна продовжувати транспортуватися, дійти до якогось певного місця. Звичайно, краще, щоб хтось допоміг в такій ситуації, але якщо немає, то помаленьку можна і самому, скажімо, до якогось певного місця призначення дійти. Якщо ж вже дуже серйозне пошкодження кінцівки, ви взагалі не можете на неї стати, то однозначно тоді можна використовувати як шину другу ногу. Тобто можна примотати до здорової ноги хвору ногу. Очевидно, що тоді сама людина рухатися ніде не зможе, тоді обов'язково треба очікувати на ноші, на які мають покласти, і тоді відповідно транспортувати до медичного закладу. Небезпека падіння може чекати нас в першу чергу на мокрій підлозі. Ми можемо послизнутися. Ми можемо послизнутися на надто начищеній, навоскованій підлозі, особливо паркетній підлозі. На нас небезпека може чекати на висоті, елементарно, коли ми користуємося стрімянкою чи певною драбиною. Це дуже, особливо, якщо ця драбина без башмаків, вона не закріплена належним чином і стоїть на слизькій підлозі. І якщо, наприклад, на роботі розлите мастило обов'язково витирається відразу, це теж вимога, одна з вимог охорони праці, то вдома, до прикладу, ми не акцентуємо увагу на тому, що підлога слизька, треба відразу, скажімо, витерти на сухо ту підлогу, попередити дітей, щоб вони не бігали, не ковзалися на цій підлозі. Так? А якщо все-таки нещасний випадок відбувся, якщо людина все-таки впала, то обов'язково потрібно відразу надати першу домедичну допомогу, оцінити її стан цієї людини. Ми знаємо, що будь-які удари, ушиби, є такий термін, так? Тобто це різноманітні розтягнення зв'язок. В першу чергу потрібно на це місце покласти холод,
обов'язково і стягуючу пов'язку. Обов'язково треба слідкувати за тим, щоб всі стільці, які є вдома, були обов'язково поремонтовані, щоб вони не були розхитані, особливо коли діти сідають на ці стільці. Так, тобто дбати про особисту безпеку в першу чергу і в побуті теж.